57 році. Мене були дали на дежурку під пожарна. Була, я заліз під машину, спав цілий сутки. А честь не віддавались, як Сталін вмер? Строїли всіх нас, та вивели нас всіх на таку площу, і то й громково, то й ми так посмірно стояли. А вже якусь ще політбесіду проводили, ні? Москалі плакали. Та стрибати. Москву, я думав, що вона завезла за Москву. Таке 20 кілометрів, а забавило нас до землянки. А там німці п'яні колись були, там перевезли німецький завод цілий. І там німці той завод там строїли, там видно, що пні були, ліс там був. А там німці такі бараки. А ми ще там напрацювали два роки, воно нас там мордувало. Я той університет Ломоносова вже строїли, то заключені і солдати. Вулиці така 10 кілометрів, батальйони тих. Та Москва, то коли ще дерев'яне було, то валили всі, все нове строїли. Та ми при армії були, купилися радіо. Бо нам платили гроші, що? То солдат мав принести 15 рублів, то було до 100% виробляли, то не платили нічого, ті стройбат. А поза 100% і платили солдатам. А ми мали той завод, там робили, то там фінські домики, казарми воєнні посили, а нас той завод, наш батальйон мав. Переходячи красне з нами совєта міністрів. Батальйон не робив на 140%. Так, то нам платили гроші. Наразі по 400 рублів. Та наблюдали, чи не включають того голос Америки. Тут не раз ночей включилися. А там були самі западники, а за западниками слідили москалі. Та не вірили нам.